Święty kiepki, Święty bez mer, Ty pomyłuj nas. Święty Boże, Święty kiepki, Święty bez mer, Ty pomyłuj nas. Sława Ojcu i Synu i Świętemu Duchu, i nyni, i presna, i во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти реки наши, владыко прости беззаконие наше, святый посети силы немощи наши, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Тище еси на небесах, нехай святится имя Твое, нехай прийде Царство Твое, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам десь, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим, і не веди нас у спокусу, а й збави нас від лукавого. Яко Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Праведны, скончавшихся душу рабов Твоих спасе, упокой, сохраняй во блаженной жизни, я же у Тебе человеку Боже, спокойще Твоим Господом. Иди же, все святые Твои упокоеваются, упокоивши рабов Твоих, яко един еси человеко любеш. Слава Отцу и Сыну и Святому. Сошеди вод, і узи окований гроб лишивий, самі душу рабов Твоїх упокой, і нині і присно, і во віки віков. Чистая и непорочная Дева, Бога без имени рушая, молись, спастися душами. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєй, молим Тися, услыши, і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй з ким? І проч, і всі проч.
jeszcze molim się o pokojeni duszu osobszych rabiów Bożych, Romana, Kateryny, Stefana, Wolodymyra, Jakowa, Osypa, Josefa, Josefa, Stefanie, Olenu, Stefana, Wolodymyra, Mikołaja, Stefana, Petra, Romana, Tadeja, Sofii, Nestora, Anny, Stefana, Petra, Stefana, Mikołaja, Sofiju i Paraskewiu, i Tomo, i Anastazju, i ojeże prostytyся im всякому прегрішенню їх, вольному же і невольному. Господи, Ти єси воскресення і живот. Вседержителю Боже Савод, і лише древом живота посреді рая сущого прообразив єси, животворящий крест на нем же возлюблений твій син привожден був умре, і смертю, смертю мертвий його же церкви своє оружі непобідимої, віри утверждення кріпкого спасення уповання і живота поученні дарова, тим же ми, раби твої толики, я благодати твоє на ту не сподобшися, і благодарені суще, славу благодарені, смиренне і поклонені, і мольбу Твоєму величеству приносим. Посли нині благодать Пресвятого Твоєго Духа, милостивого презирая, на знамення сия кресної, і благослови, і освятиє, і даш йому бити знаменням страшним і кріпким во вся враги видима і невидима я, прогнання же й одраження всіх полезних прилогов діявольських. Твоїм же людям да буде покров державен, віри утверждення, надежді покріплені в обраних побіда і во всіх добродітелях преспіяння, і всім перед цим знаменем тобі кланяючимся і мольби приносящим, молитвенний послушатель, і всіх я же ко спасенню прошені багатий податель буде, і яко же крестом мир од гріховного осуждення свободив єси, сице, раби твоя, сіє кресне знамення, віро совершивши я, силою креста возлюбленого сина твоєго всегда побідителями бити гріхи яви, і вся земна і небесна я твоя благая їм даруй, і крестом всегда ко благому всіх наставляя восприяті небесного вінця приведи, ти бо єси освящення істочник і всіх багатий, благих багатий податель, і тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу нині присно, і во віки віков. Амінь. Благословляється, освячується хресне ціє знамення і пам'ятник сей окропленням води сія священнея во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогі брати і сестри, посвятили ми пам'ятник. На цьому пам'ятнику два ряди прізвищ. Саме коли людина має в такий небуденний спосіб справляти священодійство на рідних землях, на одному з пагорбів, тоді людина пригадує собі слова Христа, який ще в Старому Завіті об'явив свою волю. Ця воля спроваджувалася до слів «Не будеш вбивати». Саме ці слова найчастіше в історії людства людина нарушувала, починаючи від першого вбитого брата Авеля. Люди вбивають себе. Приходиться людям залишати свої кості не завжди прикриті. А якщо навіть прикриті, то не так, як це веліло би гідність людини, як образу Божого. І тому ми, які прийшли сьогодні тут до Явірника, віддати гідну шану тим, які тут не з власної волі спочали, яких життя не мусилося ще закінчити. Але ця віра наша казала їм нам спорудити пам'ятник. А щоб цей час оцього очікування через них на це наше слово віри і цю щиру молитву, ми прийшли, щоб їм поклонитися. І з тим словом ми принесли також, що і для них було свого часу дуже дороге. Вони мають можливість почути вічну пам'ять. Через тих кількадесят років вони цього не могли зачути. Але вони в пам'яті були. І сьогодні ці імена можуть дочекатися оцього голосного призвання до Бога про милосердя і заступництво перед судом Його. Саме випрошуємо цих ласк для них, тих невинних жертв, які тут мусили скінчити своє життя. Молимо також Бога Всевишнього за це, щоб і тим, які відійшли вже, може, часто з цього світа, які їм це заподіяли, щоб і для них був милосердний, бо як Христос на хресті говорив, прости, бо вони не знають, що роблять. Так само і ті часи, де один одного брат брата вбивав, можна було б до них віднести ці слова, прости, бо вони не знали, що роблять. Ми сьогодні можемо на цьому цминтарі справляти ці священодійства. Маємо свій хрест, маємо свої фани, маємо свій прапор. І за це все, за це, що серцю було близьке, люди гинули. І не завжди їх кості є прикриті. Треба нам також згадати тих всіх, які по тих горах полягли, а яким, на жаль, не можна поставити такої домовини і сказати, отут вони спочивають. Нехай цей гріб буде для них тим вічним спочинком до Воскресення Христового. Не можна про багатьох людей сказати. Не можна про багатьох тих, які порозсівані по цьому полі, бо і так було. Але залишається одна можливість. Каже в Старому Завіті Святе Письмо, що Дух Божий, цей, який був часами називаний отим повітрям, може ця наша сьогоднішня молитва занесе через цей подих оцього вітру, оцю молитву за всіх тих, які тут погинули, які тут не один раз стратили життя в нелюдяний спосіб. І донесеся ця молитва до всіх наших братів, сестер, щоб і вони мали покріплення, яке їм, певно, також потрібне. Ви, дорогі брати і сестри, є тут свідками, так як вони були для нас свідками. Свідками, що тут ми жили, що ми тут працювали, і тут часами прийшло зросити цю землю своєю кров'ю. Ми є ще свідками віри, свідками оцього злочину, доконаного на нашому народі. Тут
де позбавлено нас всього, де вирвано нас з коріннями і де бажано, щоб ми щезли. Але в пророка Товії можемо прочитати, що залишається пень, і з цього пня дуже часто виростає такий маленький зачаток дерева, така маленька щіпка. І з цієї щіпки неоднаково виростає величезне дерево. Дай Боже, якщо на великому дереву вирости на оцій землі, на оцьому корінному місці, то хоча б, щоб воно видало насіння, яке засаджене, принесе ці дерева. Нехай Бог благословить вам, дорогі брати і сестри, і дасть вам силу бути свідками. Свідками такої віри і такої любові, щоб часами, так як Христос, віддати і своє життя, щоб гідно це життя закінчити. Дай вам, Боже, щоб ви, як розійдетеся по своїх хатах, вщепили в своїх дітей це насіння любові. Бо ж, як каже Христос, немає більшого, як любов. Можеш мати і всю віру, щоб і гори переставляти. Але як не буде любові, то це все намарне. Так і нам, дорогі брати і сестри, треба дбати про це, щоб не тільки через видимі знаки засвідчувати, але свідчити в своїх родинах, в своїх дітях, щоб вони також ставали свідками і, дасть Бог, може колись оживили цю часами пустиню, де залишаються тільки якісь знаки видимі, але знаки, які піддані є часові і можуть пропасти. Людина є тою особою, тим Божим даром, який має шансу не щезнути. І про це молімося, щоб ми переіснували, і щоб колись хтось міг за нас також заспівати «Вічна я пам'ять». Сотвори, Господи, тим всім нашим братам і сестрам, похованим тут, на цьому цвинтарі, помордованим, тими, які їх мусили дуже не любити, скоро вбив брат брата. За тих всіх братів і сестер помолімося цією нашою гарною молитвою на закінчення «Вічна я пам'ять».